Четверо поранених внаслідок ворожого обстрілу Оріхова 15 грудня. Окупанти тричі запустили снаряди, один із ударів було завдано з авіації, зазначив міський голова міста Анатолій Хворостянов. Два мешканці міста Оріхова, мешканка і мешканець, а також мешканці міста Оріхова, працівники водоканалу. Серед них одне середньої важкості стабілізований, зразу знаходиться в обласній лікарні, це працівник водоканалу. Інший враження м'яких частин тіла, шрапнелі, підлічив і від госпіталізації відмовився. Там пошкодження рук, мені пояснили лікарі, які надавали допомогу в руківих суставах. Неудачно призвалися. Привезли вчора заїхала людину, які були фізично пошкоджені. 5 пальців на одній руці 4 прийшлося ампутувати.